Сьогодні ми в останній путь провожаємо нашого героя, солдата Казубенка Романа Юрійовича. З початку агресії з боку Російської Федерації він був призван до лав Збройних сил України, був направлений в одну із бойових частей. Воював, мав дуже високий авторитет серед своїх бойових товаришів. В ході артобстрілу його позиція чисто випадкова, не дуже далеко від нього розірвалася міна. Чисто случайно маленький осколок круглої форми попадає в плече, воно проникає в черевину, в нього попадає в серце. І наш Роман Юрійович загинув.